Привіт, привіт усім. Зараз зробимо огляд. Прийшов мені таке замовлення класне з Oriflame. Буквально за пару днів, десь 3-4 дня, і вже було доставлено у мене після замовлення на сайті. От, до речі, кому цікава продукція Oriflame, хто б хотів собі мати знижку 15% на продукцію, я в описі під відео залишу посилання на оформлення такої карточки. От і ви зможете собі шведську продукцію таку чудову, або парфуми, або якісь подарунки. До речі, скоро Новий рік, можете оформляти по цій карточці на знижку. От і от вона буде у мене в описі під цим відео. Покажу вам невеличкий заказ, що я замовила. От це у мене був замовлення такого наборчику. 435 гривень він коштував в минулому каталозі. От я в кінці каталогу замовила. І от, звичайно, він мені прийшов за знижкою. Там якби він, знижка нараховується у вигляді кешбеку. Це буде відразу видно на вашому, на вашій сторінці, в вашому сайті. От, і ви зможете замовляти. От, що я замовила? Таку чудову водичку для себе. Парфумовану Valere. Це якби наборчик такий був. От, покажу вам, я вже собі розпакувала, подивилася. Тут у неї така чудова бутилочка. Класно, зараз я покажу. У вигляді такого флакону класно. О, дивіться, яка, якби троянда. Бачите, тут яка чашелиста. Тут така класна, якби трояндочка. От, і аромат, звичайно, як троянди такий. От є ноти троянди. Дуже чудовий, класний аромат. От 50 мл. От хто любить аромати з троянди, такий ніжний, ніжний, приємний дуже аромат. Жіночий. Це отака парфумована водичка Valere. Valere. Парфум. Це вироблено от в Польщі. Бачите, да? Made in Poland. Завод в Польщі є парфумів. Oriflame. Також мені в цей набор входило ще Valere мило. Отаке класне. Love Magnet називається. Класно от його на подарунок. Такий от ароматний мильце. Воно в вигляді сердечка. Я от бачила в каталозі. Теж класно буде або на подарунок, або для себе. Теж дуже ароматний такий запах. І також крем для рук. Теж Love Magnet. Магніт. Любовний магніт називається. От. І теж вироблено в Польщі. Такий кремчик. Зараз вам покажу, який. Теж дуже класний, такий парфумований. Теж такого ж приємного аромату, як і духи. Тут теж є якісь ноти такого, ну, якби троянди. І також мені можна було, от доставка коштує теж на Укрпочту, можна там приходить на Укрпочту ваше замовлення. От, і щоб вона була безкоштовна, була отака акція в кінці каталогу, Oriflame зробив, замість доставки можна було замовити отакий от кремчик, освіжаючий такий, ну якби, увлажняючий, як це, зволожуючий кремчик, отакий чудовий, класний, в такому от баночці з малиною. О, клас. Такий хочеться навіть з'їсти. Дуже класний парфумований, такі от можна губи, або якісь от локті, щось таке, коли тріскається якраз на зиму, дуже чудовий такий от бочоночок з таким пом'якшувальним, пом'якшувальна, як така речовина, такий кремчик. От, маленький такий. Його надовго, до речі, вистачає. Я вже не перший раз замовляю такий. От, і також за 1 гривню прийшла ароматизована отака сторіночка з ароматом таких класних духів, які от зараз в цьому каталозі, який зараз почався. Теж дуже класний. Тисячу з чимось коштує ці духи, ну вони, мабуть, точно. Я от аромат понюхала, дуже чудовий, класний. От хотілося б теж такі замовити. От тут я бачу і апельсин, і якийсь чимет, чи щось таке.
І також такі якісь трави. Ну, взагалі чудова композиція. Усім раджу. Або для себе називається All or Nothing. Все або нічого. Отака класна. Флакончик. І тут вже можна понюхати навіть аромат. Супер. Усім рекомендую користуватися. Хто ще не знає косметику Oriflame, всім раджу. Я її на перший рік користуюся. Так що дуже класно. Особливо туш 5 в одному. І там різні аромати взагалі бомбічні. Дуже багато цікавих продуктів. І також вітамінів є для здоров'я. Так що дивіться каталог. Можна на сайті подивитися онлайн. От, і якщо хоче хтось оформляти карточку на знижку, у мене вона буде в описі під цим відеооглядом. Усім дякую. До зустрічі в нових відео. Натискайте дзвіночок, не забудьте, щоб отримати нові відео. От, також чекаю ваших коментів, чи користувались ви Oriflame. От, чи купуєте на подарунки для себе. От, цікаво, що купуєте, які ваші улюблені продукти в Oriflame. Усім до зустрічі. Пока-пока.